Всім доброго дня. Сьогодні у нас 25 вересня 2023 року, Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Вже прийшов час збирати урожай сорту яблук під назвою Hidden Rolls. Оце в мене друге плодоношення в цьому році цього яблука. В тому році проводив збір 1 жовтня, то вони вже якась частина яблук була на землі, почали сипатись. В цьому році теж дуже жарка осінь, теж потихеньку почало вони сипатись. Що б я хотів сказати по цьому яблуку, свої враження. Дивіться, цей сорт дуже гарно лежить в підвалі до самого нового року. Лежкість у нього дуже чудова. А сорт один із самих смачних з красно-м'якотних. У цього сорту всередині червона м'якуш. Яблука не дуже великі, десь розмір у них 150-200 грамів. Якщо буде загрузка велика, то розмір буде менший. Ось отакі гарні. От дивіться, зараз я одне попробую. Покажу, яка всередині м'якуш у нього. Воно ще зелене. На даний час воно дуже солодке. Практично немає кислинки. Є трохи терпкість. Отуди десь кінець жовтня, початок листопада, його вже можна споживати. Як я розумію, в Полтавській області збір плодів десь 15 вересня, до 20-го треба зібрати, бо воно почне сипатись. А споживання його кінець жовтня і до кінця грудня. Спокійно. Це в обичних підвальних умовах. Сорт може поражатись трохи, може сипатися паршою. Треба робити захист. Це в моїх умовах, Полтавська область. Отут була гілка дуже загружена, і вон вона злетіла, зламалась точніше. Я її не підв'язав вчасно. Грузиться врожаєм, в принципі, більш-менш нормально. Сорт гарно зберігається, має чудовий смак і дуже гарну м'якуш. Після дозарювання з вами скуштуємо. В тому році при дегустації міряв, який вміст цукру, то показував 15,5-16. Я вважаю, що це дуже гарний показник для яблук. Яблучки гарно зберігаються, не пухнуть. Вони тверді, смаковиті. Ось вони зелені, я збираю, а всередині ось отакі, такого кольору. В розрізі потім побачимо. Яблучко Hidden Rolls. Чудовий сорт американської селекції. Сьогодні в нас 21 листопада. Оце випав перший сніг. Вирішив дозняти сорт яблучок Hidden Rolls після дозарювання. Це його вже можна споживати. Давайте побачимо, яка вага плодів. 174. Сорт цей не є крупноплідний, 191, середня вага приблизно 150 грамів, самі великі до 200, так, 200. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що у цього сорту всередині. Так, бачите, він хрусткий. Ось отака гарна рожева м'якоть у нього. Так. Оцей сорт, напевно, саме краще зберігається з усіх красно-м'якотних сортів. Оце розрізав. Дуже виражений аромат яблука відчувається. Давайте зараз промірюємо вміст цукру. Сок рожевий,
Яблуко не є дуже тверде. Так. +14-15. Плюс-мінус показує. Так, давайте попробуємо, яке воно на смак. Солодке, з приємною кислинкою, але вона не виражена, вона така ледь-ледь відчувається. Приємний присмак яблука, також ще є якісь тони, можливо навіть схоже чимось на присмак лісових ягід. Переміжку з яблуком, таке щось на ожину трохи, на малину трохи, ну такі тони, але вони такі віддалені. Більше, ясне діло, нагадує яблуню по смаку, яблуко. Але є і такі ось переміжку тони, дуже цікаві. Яблуко є середньо тверде, щільне, мілко або дрібно зернисте. Саме м'якоть така скалища, дуже соковита. Сорт мені дуже подобається, він дуже смачний, дуже гарний, такий зелений, а всередині така рожева м'якоть. Ну і доволі врожайний. Сорт клас. Є трохи живців для щеплення, кому цікаво, можете звертатися. Буду приймати замовлення у Viber з 10 грудня по 10 лютого і в цей час же буду відправляти. Живці для щеплення. Яблучко просто фантастичне. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки, підтримуйте канал. Так, всім гарного дня, до побачення.